участь представників ми будемо вирішувати разом з тою експертною групою з правозахисного середовища, яка створена, про яку я вже розповідала. Це, як зазвичай, виконує їх поради. В разі, якщо буде порада бути присутніми на судовому засіданні, представники обов'язково, я сама обов'язково буду. Як давно бачила, якщо відверто бачила під час, ось якщо ви маєте на увазі особисто, то під час її перебування на посаді прем'єр-міністра, чесно скажу. Але це пов'язано з тим, що на сьогоднішній день ви є свідками того, людина знаходиться в лікарні. І німецькі лікарі, принаймні зараз, дуже просять обмежити кількість людей, які приходять до цієї лікарні. У мене на сьогоднішній день жодної скарги стосовно умов утримання пані Тимошенко у мене немає. Тому підстав, скажімо, зараз порушувати право особи на отримання медичної допомоги, криватись, допалати, намагатись захистити права Юрія Тимошенко, я просто, чесно кажучи, зараз підстав немає. Але як тільки лікарі дозволять таку зустріч, якщо це зустріч буде